Вітаю! В студії працює ведуча Катерина Шевчук. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилось 9 дітей. 5 хлопчиків та 4 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 3 кг 950 грамів. Найменша – 2 кг 750 грам. Прем'єрний показ мультидисциплінарного проєкту «Розділові» відбувся у міському будинку культури. Хмельницький став одним із 5 міст України, де його презентували, каже менеджерка проєкту Тетяна Мандзюк. «Розділові» – це перформанс українського поета Сергія Жадана. Свої вірші він зачитував у музичному та відеосупроводі. В Хмельницькому не було представлено цей проект, хоча він існує вже декілька років. Просто раніше попадали інші міста, а зараз спланували цю історію. Тетяна Мандзюк додає, учасники проекту «Розділові» зустрічаються тільки раз у рік під час презентації нової програми. Це дуже особливий проєкт, одразу треба зазначити. Його учасники живуть в різних містах, навіть в різних країнах. Тобто музиканти у нас приїхали з Польщі і з Білорусі. І учасники цього проєкту, вони мають дуже багато власних якихось там індивідуальних творів, проєктів, кожен в своєму напрямку. Але от раз на рік, раз на рік вони збираються в Розділові. Спортсмени Хмельниччини у складі збірної України здобули командне золото Чемпіонату Європи з бойового самбо у Чехії. Участь у цих змаганнях брали 220 самбістів із 14 країн Європи. Президент обласної федерації бойового самбо Олександр Марчук повідомив, чемпіонат Європи відбувався одразу після чемпіонатів світу з джиу-джитсу. Спортсмени змагалися 3 дні поспіль і мають нагороди, каже Олександр Марчук. Мають право виступати в чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи спортсмени, які попали в списки, в міністерські списки за результатами чемпіонатів України. Тут було наших представників 5 чоловік, один по травмі знявся, Феді Рябков став 5-разовим чемпіоном Європи, Марчук Антон став серед юнаків 2-разовим чемпіоном Європи. Це представники Хмельницького, спортивний клуб «Комбати», і також Андрій Шамрай 2-е місце зайняв серед юнаків старших, Пересвіт Шепетівка, і Гнатів Данило, комбат Хмельницький, зайняв 3-е місце. Готували Руді Чолег, Будзихівський Вадим, Марчук Олександр, Дмитрач Дмитро. Кубок України з універсального бою серед чоловіків та жінок стартує сьогодні у Хмельницькому. Повідомив заступник керівника обласного осередку Федерації універсального бою України Андрій Чудик. За його словами, заявки на участь подали близько 180 спортсменів із 14 областей України та міста Київ. 17 жовтня о 16 годині змагання проводяться в 2 версіях – лайт-версія і класична версія. Попередні заявки на участь у змаганнях подали збірні команди від 14 областей України та міста Києва. Планується близько 180 спортсменів. Андрій Чудик каже, місцеві спортсмени мають найбільші шанси на перемогу. Вони кількісно та якісно переважають іногородніх учасників. В Хмельницькій області універсальний бій розвивається з 2011 року. За цей період у нас вже є в колективі 3 майстри спорту міжнародного класу, це 3 чемпіони Європи. Я в тому числі в 2015 році є чемпіоном Європи з універсального бою. Також на даний момент 21 майстер спорту України в складі збірної команди Хмельницької області. Наразі це всі новини. Дивіться більше у наступних інформаційних випусках «Поділля Центр».